Розігрів перед Олімпійськими іграми, забіг по столу, розбирання меблів, обливання водою, дефіле у мокрих сорочках та старий добрий кулачний бій. Народний депутат України Артем Дмитрук знову влаштував яскраве шоу на засіданні земельної комісії Одеської міської ради. Щоправда, цього разу вийшло яскраво та з наслідками для самого парламентаря. Перестаньте, будь ласка. Колишній слуга народу, а тепер член політорганізації «Розумна сила» нарікав на те, що його з помічниками не пускали на засідання, довелося прориватися з боями. Поліція такі дії Дмитрука оцінила відкриттям провадження за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу – хуліганство.